Марк, в двух словах впечатление от фильма. Впечатление от фильма. Ну, враження дуже мене дуже це вразило, тому що це фільм про українців. Він на англійський манер так і звучить The Ukrainians, тобто українці. Це фільм про незламність нашої нації, про її героїзм в реальних подіях, де люди кладуть життя, не боячись там загинути чи бути пораненим чи травмованим. Ось, і вони це все роблять заради майбутніх поколінь. Це дуже цікавий фільм. Мене особисто це дуже вразило.